Це Лановецький центр надання адміністративних послуг. Працівники поліції, міської ради та Держпродспоживслужби перевіряють сертифікати про вакцинацію у працівників і відвідувачів. Адміністраторка центру Ірина Слободян каже, сьогодні у центрі працює четверо людей. Усі вони вакциновані. Сертифікати про вакцинацію вимагають і у відвідувачів, розповідає Ірина Слободян. Наприклад, має чоловік вакцинацію, немає документа з собою, ми допомагаємо в комп'ютері завантажити сертифікат і роздрукувати в паперовому вигляді. От сьогодні було вже три випадки, що ми роздруковуємо сертифікати, ну, чоловік з собою немає. В центрі надання адмінпослуг порушень не зафіксували. Далі поліцейські перевіряють відділення одного з банків. У цьому відділенні працює 6 осіб. Двоє з них не вакциновані, каже керівниця відділення Тетяна Кухарська. Старший лейтенант поліції Іван Мартинюк телефонує на лінію 102 та фіксує порушення. Хочу зареєструвати повідомлення порушення правил та мов карантину. Так. І місто Ланівці, яка вас тут у нас? Грушевського 13. Грушевського 13, відділення банку. А це місцевий продуктовий магазин. Тут три продавці. Двоє з них не мають сертифіката про вакцинацію. Лейтенант поліції Іван Мартинюк просить їх показати документи, які посвідчують особу. У цьому магазині поліцейські зафіксували два порушення, каже старший лейтенант поліції Іван Мартинюк. Відмовилися надавати документи, які посвідчують особу, хоча згідно постанови Кабінету міністрів 1236 зобов'язані мати при собі документи, які посвідчують особу, паспорт громадянина України і посвідчення водія. В подальшому буде проводитися повна об'єктивна перевірка працівників, які працюють без сертифікатів, власників буде притягнуто до відповідальності за статтею 44 з значком 3 частиною першою. Стаття передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень, каже Іван Мартинюк. Також поліцейські прийшли на одне з підприємств Лановецької громади. На територію їх не впустили. Іван Мартинюк розповів, що робитимуть далі. Згідно чинного законодавства на об'єкт з приватної власності, це є приватна власність, зайти просто так ми не маємо права. Лише або з дозволу керівника, або мати постанову суду на обшук або огляд, якого немає і став, щоб зайти вриватися, ми не маємо. Буде здійснюватися повноцінна перевірка згідно чинного законодавства. Матеріали будуть направлені, і зібрані матеріали будуть направлені також для розгляду охорони праці, також державної Держпродслужби, також для прийняття ними законного рішення. У разі встановлення, якщо буде встановлено, що на даному підприємстві працюють працівники з порушення правил та мов карантину без сертифікатів, без ПЛР-тестів, то власника даного підприємства буде притягнуто до відповідальності за статтею 44 з значком 3 частиною першою. І матеріали будуть направлені на розгляд до суду. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.